маємо новий, скажімо так, етап спроби налагодження або підтримки хоча б мінімального діалогу між Сполученими Штатами і Росією. Йде мова про те, що відбулася перша телефонна розмова між Ллойдом Остіном, очільником Пентагону, і міністром оборони Російської Федерації Андрієм Білоусовим. Білоусов був призначений відносно недавно, декілька місяців він на посаді, але контактів досі між американським міністром оборони і російським не відбувалося. З Шойгу такі контакти припинилися вже доволі давно, але от у Сполучених Штатах і в Пентагоні зокрема підтвердили, що перший такий контакт відбувся буквально днями. І за словами того ж уже згаданого генерала Патріка Райдера, Ллойд Остін у розмові з Білоусовим зазначив, що військовим відомствам Росії і США слід зберігати комунікацію, підтримувати комунікацію. Ну, очевидно, від цього залежить і ядерна безпека в світі, і багато інших важливих викликів. Остання ж розмова між представниками Міноборони США і Росії відбулася ще в березні 2023 року. Тоді Остін розмовляв з Сергієм Шойгу, але потім ці контакти припинилися. Ну і Шойгу та Герасимов вже тепер набули нового статусу, як ми знаємо. Вони, окрім того, що Шойгу посаду змінив, вони у очах всього світу перетворюються на військових злочинців. І Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт нині вже колишнього міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу і начальника Генштабу, чинного начальника, діючого начальника Генштабу Росії Валерія Герасимова. Таке рішення винесла колегія суддів на чолі з Росаріо Сальваторе Айталою, суддею. Рішення ухвалено в зв'язку з ситуацією в Україні за ймовірні міжнародні злочини, вчинені в період щонайменше з 10 жовтня 2022 року по 9 березня 2023 року. Йде мова про ракетні атаки, обстріли української цивільної енергетичної інфраструктури та інших об'єктів, очевидно, зерносховищ, тих, які, в першу чергу йде мова про електростанції, підстанції, енергетичну інфраструктуру України. І ці дії, ці злочини, скоєні саме російським військовим і військово-політичним керівництвом, призвели до страждань і серйозної шкоди для українського суспільства і великої кількості цивільного населення, українських громадян і мешканців України. На це порушення декількох статей Римського статуту, зокрема статті 7 і 8, як наголошують у рішенні суду. Далі, власне, тему набуття такого статусу міжнародних уже злочинців з боку Шойгу і Герасимова ми обговоримо із гостем нашого ефіру буквально за декілька секунд. Залишайтеся з нами. Тему нового статусу як міжнародних злочинців Шойгу та Герасимова обговорюємо далі в етері 24 каналу з Олександром Павліченком, виконавчим директором Української Гельсінської спілки із прав людини. Пане Олександре, я вас вітаю. Доброго ранку. Слава Україні. Вітаю. Героям слава. Дякую, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Отже, найперше, хотів би запитати у вас, власне, про значущість цього рішення Міжнародного кримінального суду. Ми знаємо, що якийсь час вже діє рішення стосовно Путіна та його омбудсмана, скажімо так, Марії Львової-Білової, і це справа зовсім іншого характеру. Йде мова про викрадення українських дітей, про депортацію дітей. Саме в таких злочинах звинувачують Путіна, зокрема. А у Шойгу та Герасимова в інших злочинах звинувачують. Наскільки це, скажімо так, прецедент? Чи було щось подібне, коли високе військове керівництво, командування країни будь-якої, не йде мова лише про таку, скажімо так, видиму і помітну країну, державу, як Росія, звинувачували у схожих злочинах? Так, давайте уточнимо, що справді є статус воєнних злочинців, підозрюваних у вчиненні воєнних злочинів, саме на такому статусі наголосимо. Щодо цих двох осіб мається на увазі Сергій Шойгу і Валерій Герасимов, і це вже 5-й і 6-й ордери на арешт, які видав Міжнародний кримінальний суд щодо російських воєнних злочинців.
Марія Львова-Білова є дитячим омбудсманом, і справа, яка була порушена ще в 2023 році, і 17 березня 2023 року були видані 2 ордери на арешт відповідно і Путіну, і Львові-Біловій у справі про депортацію українських дітей на підставі насильницької зміни ідентичності, мається на увазі переведення з української до російської ідентичності. Власне, це підтвердженням цьому було підписання указу Путіна про спрощення набуття українськими дітьми російського громадянства. Власне, це трактувалося як такий законодавчий крок, який, скажімо, надавав сприяння закріплення цій процедурі депортації українських дітей. Ще 2 ордери на арешт були ухвалені в березні цього року. Це щодо Кобелаша і Соколова, відповідно командувача стратегічною авіацією та Чорноморським флотом. Це за так само підозрою у обстрілі об'єктів критичної інфраструктури і завдання надмірної шкоди і страждань цивільному населенню. І так само за тими ж самими статтями відповідними там є підпункти статті 7, це злочини проти людяності, кваліфікація, і статті 8 це відповідно воєнний злочин. Там є 2 позиції, які визначені за 8 статтею. І що це дає насправді? Крім того, що закріплений статус найвищого військового керівництва Російської Федерації, відповідно, у статусі воєнних злочинців або підозрюваних у вчиненні воєнних злочинів. Це значить, що понад 130 держав мають зобов'язання під час перебування на їхній території цих осіб заарештувати і припровадити цих осіб до Гааги, до Міжнародного кримінального суду, до наступних слідчих дій, до розслідування і судового процесу. І, відповідно, це буде відбуватися неважливо, чи через рік, чи через 10, чи навіть через 20 років. Тобто ці особи є фактично у очах цивілізованого світу злочинцями. Така практика була вже в минулому, і ми знаємо, що ціла низка високопоставлених військових чиновників були, по-перше, спершу так само оголошені в розшук, потім вони були притягнуті до відповідальності і засуджені судом. Наприклад, коли йдеться про суд щодо колишньої республіки Югославії, суд з Руанди, і в цих судових процесах, які передували створенню Міжнародного кримінального суду, саме на досвіді роботи оцих судових інститутів, і був створений відповідно Міжнародний кримінальний суд, який вже понад 20 років здійснює, скажімо, свою діяльність, роботу з розслідування найтяжчих злочинів в сфері міжнародного гуманітарного права щодо низки держав.